На одеських пляжах можна купатися без остраху. Морська вода біля берегів відповідає усім санітарним нормам. За останній тиждень спеціалісти СЕС дослідили майже півсотні проб і в жодній з них відхилень не знайшли. Нагадаю, на початку липня в Одесі пройшли сильні зливи, в результаті увесь бруд з вулиць потрапив у море, після цього купатись на міських пляжах заборонили на кілька тижнів.